Сьогодні минув рівно рік від трагедії у Броварах. Тоді в результаті падіння гелікоптера ДСНС на території одного з дитячих садків загинули четверо цивільних. Жертвами авіатрощі стали 10 людей, які перебували на борту гвинтокрила. Серед них і тодішній міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський та його заступник Євген Єнін. Що кажуть слідчі і як Монастирського згадують колеги та близькі у матеріалі Ніни Коломієць. Ну, пів на дев'яту ранку з'являються перші повідомлення. У Броварах на Київщині сталася авіакатастрофа. Інформаційний простір поступово наповнюється подробицями. Розбився вертоліт. Уламки впали на дитячий садок. Нас накрило полум'ям, тушила вогонь, який на ногах. На мені горіло все. Надія згадує, вона та її донька вмить опинилися у вогняному пеклі. Доходячи до садочка, почули звук гвинтокрила, так як ми зрозуміли. Подивилась на телефон, тривоги немає. Зупинилися біля входу в садочок. Ці хвилинки, які ми постояли, врятували нам життя. Пізніше стане відомо, під уламками загинули 5-річна вихованка дошкільного закладу та її мама, а також іще дві жінки, які в момент авіатрощі саме виходили із садочка. Не минає не одного дня, щоб ми не згадували про цю трагедію. І Міланку дуже часто згадуємо. Поранень та опіків зазнали близько 30 містян. Двоє чоловік ще знаходяться за кордоном, постраждали з опіковими травмами. Разом із тим стають відомі приголомшливі деталі щодо пасажирів гелікоптера, який впав. На борту гвинтокрила, який належить Державній службі з надзвичайних ситуацій, знаходилось 9 осіб, серед них керівництво Міністерства внутрішніх справ. Пізніше надійде уточнення. Людей у вертольоті було 10. Зокрема, міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, державний секретар Юрій Лубкович. Усі загинули. Компетентний романтик, патріот-мрійник, прагнув зламати систему. Таки розповідають про Дениса Монастирського, його друзі та колеги. Міністром внутрішніх справ він став у липні 2021-го, за півроку до Великої війни. Я побачив його, коли він заходив в ситуаційну кімнату в перший день війни. І це вже не був Денис, це вже був міністр країни, яка воює. Це сталь в голосі, це дуже серйозний погляд. У лютому 22-го, коли російські десантники штурмували аеропорт у Гостомелі, погрожуючи за 3 дні взяти столицю, Монастирський ухвалив ризиковане рішення. Цим людям фактично з вулиці почати роздавати зброю. Денис цим особисто займався, розуміючи, що не можна зараз по закону зробити це все по бюрократії. За кілька днів такі дії стануть своєрідним козирем під час переговорів із росіянами. Коли я тоді приїхав на перші перемовини в Білорусі, там сидів заступник Шойгу, і він казав, та чим ви будете взагалі чинити спротив, а я кажу, от станом на зараз, поки ми з вами розмовляємо, я трошки приукрасив. Звичайно, я кажу, вже роздано 500 000 автоматів. Ну, це спрацювало певним чином психологічно. Денис Монастирський завжди серед перших приїжджав у деокуповані міста і села. Бував на позиціях наших воїнів, брав активну участь в обмінах військовополоненими. Станом на сьогодні це вже 49 обмінів і майже 3000 повернутих українців з російського полону. Без активної участі Дениса Монастирського просто б не було. Він щоденно був на пункті управління, він щоденно дивився карти. Ми спілкувалися постійно. Це кадри фільму «Незавершений політ» про міністра-новатора, політика-романтика. Автори зібрали спогади рідних, друзів та колег. Людина, яка не боялася приймати рішення і нести за них відповідальність. Навіть є фрагменти в фільмі про те, коли Денис там уже навіть залишував, скажімо, певні прощальні повідомлення для своїх дітей і дружини. Ви повинні йти в житті. Головну основу, яку будете слідувати. Эта основа может быть только в сердце. В вашем сердце.
Я вас люблю. В Дениса на робочому його місці за спиною в нього стояли ті вислови, які йому були дуже близькі. Один з таких висловів – роль лідера у тому, що було більше лідерів, а не у тому, що було більше тих, хто слідує за лідером. Мені здається, що наша ціль в цьому фільмі саме така. Чому вертоліт летів так низько над землею та ще й з-за густого туману? Чому досвідчені пілоти не впоралися з бортом? У трагедії, що сталася 18 січня 2023-го, досі лишається багато запитань без відповідей. Це був третій-четвертий день повномасштабного вторгнення, і Денис тоді прийняв рішення, щоб Євген Єнін і Юрій Юлубкович, щоб вони поїхали від нього подалі, щоб всі три, бо це була система передачі представництва влади у випадку гибелі міністра, влада першому заступнику або держсекретарю. І далі Денис завжди дуже уважно до цього питання ставився під час сильних загострень, щоб вони втрьох були в різних місцях. І тут всі троє в одному вертолі. Багато речей тут дивного. Два місяці тому представники ДБР завершили розслідування щодо авіакатастрофи. П'ятьом посадовцям Держслужби з надзвичайних ситуацій повідомлено про підозру. Їх звинувачують у порушенні правил безпеки польотів, що спричинило загибель людей та велику матеріальну шкоду. У садочку в Броварах досі триває ремонт. Будівельники кажуть, руйнування серйозні. Пальне. Висока температура. Гвинтокрил був повністю заправлений. Плити перекриття подвальні, вони всі були полопані. І температура велика. Відкрито оновлений садок Джерельце планують на початку наступного року. Сюди знову підуть малята. Сама будівля назавжди залишиться мовчазним пам'ятником трагедії, що в одну мить забрала життя 14 людей, і в якій ще зарано ставити крапку. Ніна Коломієць, Роман Барашев, Євген Камінський, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».